На сході віхола мете, різдво прийде в бліндаж. Спасибі, воїне, за те, що сон борониш наш. Та ж я візьму за олівці, нехай це анголя, цілинком тихим на щоці, несе любов заля. Для янгола немає меж, всім недругам не зло. У тебе, донечка, є теж, що молиться в різдво. Цей образ милого лиця серед смертельних троп. Нехай любов у нас в серцях боронить цей окоп. У клін замуки без вини терпіння неземне. Хай мама вернеться з війни і сина пригорне. Він говоритиме про все з тобою віч на віч. Хай благодать тобі несе оця натхнену ніч. Тепло і ніжність, і долонь, і усмішка дитя. Ці янголи крізь вогонь, повірте, долетять. Ти пролетиш крізь сніговій і з миром навіки. Дивись, летить і мій до вас захисники.